Вітаю вас, Максим Олегович. Сьогодні ми поговоримо з вами про актуальну тему, а саме реформу охорони здоров'я. Як впроваджується медична реформа в обласному центрі? Яких змін слід чекати і як пацієнтам, так і медикам? 2018 рік – рік медичної реформи в нашій державі, коли вона нарешті стартує, коли наші мешканці, наші пацієнти зможуть отримати якісно новий рівень медичних послуг. Очевидно, що ця тема не оминає і наше місто. Відповідно, ми готові і докладаємо максимум зусиль для того, щоб вчасно і встановлені законом терміни здійснити заходи з впровадження медичної реформи в місті Суми. Реформа охорони здоров'я торкнеться абсолютно всієї медичної галузі. Це не лише самі заклади охорони здоров'я, це і підходи до системи освіти, до фармринку. Ідеологія якби системи реформування охорони здоров'я полягає в руйнації повністю філософії старих взаємовідносин між лікарем і пацієнтом, коли, на жаль, ми мали значні корупційні прояви. Медична галузь у нас за статистикою по Україні одна з найбільш корупційних. Медична реформа, очевидно, вдарить по лобістах, які захищають якісь тіньові потоки. Вона абсолютно має зруйнувати цю стару систему взаємодії, натомість побудувати нові взаємовідносини між пацієнтами і лікарем, які будуть ґрунтуватися на довірі, будуть ґрунтуватися на високій оплаті праці і, відповідно, на європейських стандартах надання медичних послуг. В Сумах ми визначили для себе на початках перші три етапи, на основі яких будемо здійснювати заходи у 2018 році. Перший етап – це організація надання первинної медичної допомоги в місті Суми шляхом створення двох комунальних некомерційних підприємств – центри надання первинної медико-санітарної допомоги. Сподіваємося, що до 1 липня 2018 року ці центри вже повністю зафункціонують і зможуть в новому форматі надавати медичні послуги. Протягом 2018-2020 років ми також будемо вивчати необхідність розгалуження мережі амбулаторій цих закладів для безпосередньої наближеності медичної допомоги нашим мешканцям, аби вони могли в доступній формі отримувати первинну допомогу, не надто віддаляючись від свого мешкання, в такий спосіб вона буде для них наближеною. І уже з другого півріччя 2018 року ми будемо задумуватися і працювати в напрямку реформування вторинного рівня медичної допомоги, оскільки це наступний етап в державі. Протягом 2019-2020 років на державному рівні так само буде реформуватися вторинна ланка медичної допомоги. Якщо говорити про більш конкретні заходи, що стосуються створення центрів, то 28 лютого було прийнято рішення вже про створення цих двох центрів. До липня місяця ми будемо здійснювати всі організаційні, ці бюрократичні, юридичні заходи з організації цих центрів, переведення відповідно лікарів на нові робочі місця, забезпечення місць комп'ютерним обладнанням, впровадження системи eHealth, яка дозволить уже відповідно, як пілотний наш проєкт по дитячій поліклініці, записуватися до лікаря за допомогою засобів комунікації через інтернет, через смартфон. Відповідно, пацієнт зможе приходити до лікаря і у конкретно відведений час. Так само, як ви записуєтеся, грубо кажучи, до лікаря, коли телефонуєте, домовляєтеся за певний час, і ви приходите і знаєте, що ви не мусите чекати півгодини. Так само пацієнт зможе звернутися до свого сімейного лікаря, з яким він укладе декларацію, безпосередньо буде отримувати в нього медичну допомогу. І в такий спосіб це однозначно поліпшить сприйняття самого лікаря, повагу до лікаря. Відповідно, взаємовідносини між лікарем і пацієнтом будуть на новому рівні. Що вже встигли зробити сумські медики? Чи зміниться якість надання послуг у медичних закладах? Сприйняття будь-якої реформи, сприйняття будь-яких заходів зі здійснення самої реформи залежить в першу чергу від тих, хто її безпосередньо буде впроваджувати, від самих лікарів. І тому протягом лютого місяця на базі кожного закладу нами було проведено медичну конференцію, підсумком якої став медичний форум, на якому безпосередньо лікарям
людям, які якби будуть впроваджувати саму реформу у себе на місцях, було роз'яснено її основні положення, було роз'яснено наше міське бачення реформування. І я скажу, що більшість лікарських колективів абсолютно підтримали ті наші плани і заходи впровадження реформи. Тому сподіваюся, що завдяки їхнім старанням, а лікарі в нас мають доволі високу кваліфікацію, категорію, я думаю, що медична реформа в місті Суми із аутсайдерів виведуть нас все-таки на первинні якісь рівні, і ми будемо зразковими для інших міст України. З 1 квітня 2017 року українці, які страждають на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та діабет другого типу, отримують необхідні медикаменти безкоштовно або із незначною доплатою в рамках урядової програми «Доступні ліки». Для багатьох українців і сумчан, зокрема, програма «Доступні ліки» стала значною фінансовою підтримкою. Як багато сумчан наразі користуються програмою «Доступні ліки»? Урядова програма «Доступні ліки» взагалі є однією із тих ланок в цілому медичної реформи, оскільки вона передбачає заснування так званого механізму реімбурсації, коли пацієнт не вимушений платити кошти за ті препарати, які йому призначаються для лікування, а держава забезпечує функціонування механізму повернення цих коштів безпосередньо мережі аптечних закладів. Що стосується міста Суми, то на сьогоднішній день укладені договори з 13 закладами, суб'єктами господарювання, які поширюються на 46 аптек та 11 аптечних пунктів. Станом на 15 березня 2018 року було виписано 23 343 рецепти для повного і часткового відшкодування і використано 969 448 гривень на безпосередньо медичні препарати. А загальна сума, яка отримана нами від державного бюджету, складає 6,9 мільйони гривень на 2018 рік. Чи розширився список препаратів? У 2018 році розширилося співробітництво з виробниками медичних препаратів. Відповідно, до програми увійшло 198 препаратів 43 виробників. Завдяки новому механізму ціноутворення також були створені додаткові 5 днів для фармакомпаній для зниження своїх цінових пропозицій. Список безоплатних препаратів значно розширився. У нього ввійшло додаткових 13 найменувань. І в цілому в переліку вже міститься 47 препаратів, що на 100% будуть відшкодовуватися за рахунок державного кошту. На якому етапі наразі перебуває питання паліативної допомоги у Сумах? Коли з'явиться хоспісне відділення для хворих людей? В січні місяці було видано розпорядження міського голови про створення робочої групи з організації хосписного відділення в місті Суми, надання паліативної допомоги. Під моїм керівництвом ця робоча група практично щотижня збирається. Ми опрацьовуємо існуючі варіанти із тих приміщень, які, можливо, будуть не задіяні в ході медичної реформи шляхом оптимізації там інших закладів. Відповідно, нами було підготовлено декілька пропозицій на ім'я міського голови. Я думаю, що дещо пізніше будуть представлені ці пропозиції, і вже шляхом ширшого обговорення будемо визначатися, в який спосіб організовувати саме паліативне відділення в місті Суми, оскільки це все-таки надважливо, і ми є одним із тих центрів обласних, які, на жаль, не мають на сьогоднішній день організованого такого відділення. Проте хотів би сказати, що хотілося би, аби ми запам'яталися людяними. А міра людяності визначається все-таки співстражданням до стражденних, тобто поділенням разом з ними тих страждань. І я думаю, що місто Суми, наші мешканці є все-таки людяними. І ми зробимо все для того, аби пацієнти, які перебувають в термальних стадіях, отримували належним чином допомогу і могли сприймати наступні стадії свого життя, ну, доволі високо оцінюючи якби турботу суспільства за них.
На сьогоднішній день також виходимо на різні міжнародні благодійні організації для того, щоб залучити їх до організації хосписного відділення в місті Суми, аби це була не тільки ініціатива міської влади, але також різних благодійних організацій, церковних фондів, які ставлять якби також цю задачу як одну з найбільш пріоритетних для себе. Відповідно, я думаю, що спільними зусиллями ми все-таки досягнемо певних результатів. І сподіваюся таки, що з наступного року все-таки перші кроки зі створення і функціонування вже хосписного паліативного відділення в місті Суми будуть зроблені. Поговоримо ще про одну ініціативу муніципальної влади – це створення психоневрологічного диспансеру. У 2017 році в області відбулися певні зміни в системі охорони здоров'я на обласному рівні. Було перенесено обласну клінічну лікарню і, відповідно, ліквідовано обласний психоневрологічний диспансер. Вже тоді обласне управління охорони здоров'я звернулося до нас з пропозицією відкриття в місті Суми свого психоневрологічного диспансеру, оскільки значна кількість наших мешканців потребує допомоги в цьому напрямку. За останню інформацію, яка в мене є, близько 7 тисяч мешканців міста Суми перебували на обліку в обласному психоневрологічному диспансері, і відповідно вони потребують надання їм медичної допомоги у відповідному напрямку. В місті Суми не функціонувало раніше міського психоневрологічного диспансеру. Відповідно, у нас постало питання про необхідність його створення шляхом перетворення 6-ї поліклініки, яка на сьогоднішній день як поліклінічний заклад функціонує не в повному обсязі. Відповідно, потреби в ній, як в закладі первинного або вторинного рівня, такої широкого профілю якби немає. Натомість створення виняткового центру, який буде надавати вузькоспеціалізовану психоневрологічну допомогу, є. І я думаю, що в такий спосіб ми зможемо не лише допомагати тим хворим, які мають психічні розлади або захворювання, але і попереджати їх. Тобто працювати на випередження шляхом ранньої діагностики і надання відповідної кваліфікованої допомоги. Пріоритетним завданням муніципальної влади є створення відновлювальної медицини. Які наразі напрацювання має місто Суми? Відновлювальна медицина є надважливою, оскільки система охорони здоров'я має подбати не лише про те, аби подолати саму хворобу, але також подолати її наслідки. Відповідно, в такий спосіб максимально повернувши особу до суспільного життя, аби вона відчувала себе повноцінним членом суспільства, могла бути залучена до всіх абсолютно процесів і не відчувати себе якоюсь обмеженою, не бути особою з інвалідністю, а відповідно подолати максимально ці всі наслідки хвороби. В такий спосіб ми на сьогоднішній день пропонуємо створення в місті Суми сильного реабілітаційного відділення на базі 4-ї поліклініки по вулиці Труда для дорослого населення та розроблений вже відповідний проєкт, який високо оцінили німецькі експерти, реабілітаційного відділення для дитячого населення по вулиці Троїцькій. Я думаю, якщо в нас все-таки найближчими роками вдасться реалізувати ці два заклади, то ми зможемо поконкурувати не лише з нашими обласними якимись закладами, але й в цілому на рівні України, в такий спосіб залучаючи населення з інших міст і акумулюючи кошти на функціонування цих закладів не тільки з міських якби джерел, але також із позаміських. На сьогоднішній день ми вже звернулися на відповідні депутатські комісії для виділення коштів на проєктно-кошторисні документації. Також ведеться робота з пошуку донорів, які будуть надавати свої кошти для втілення цих проєктів в життя, оскільки вони за попередніми розрахунками є доволі дороговартісними. Дитячий реабілітаційний цей комплекс вартуватиме понад 20 мільйонів гривень, оскільки передбачає не лише реконструкцію самого приміщення, яке є, але також закупівлю унікального обладнання, яке є доволі дороговартісним, але яке є необхідним для того, щоб належним чином надавати цю медичну реабілітацію. Максим Ігорович, я вам дуже вдячна за таку продуктивну розмову.
До зустрічі.